słowa. Jakżto ty wirujesz, to wiera twoja czyni cuda. Jakżto ty wirujesz, jakżto ty nie jest nabożny, to twoja pobożność nie jest drewnianą, ale jest prawdziwą. Тобто ти маєш відносини з Богом, ти з ним спілкуєшся, ти навіть з ним можеш посваритися, але ти знаєш, що це є особа, яка тебе чує, яка на тебе реагує, яка тобі відповідає. Якщо ти віруєш, ти маєш безпосередній контакт з Богом. І таїнство хрещення дає нам неймовірні привілеї. А ми чому з ними не користуємося? Знаєте, ми цілий час ходимо такі прибиті. Навіть те, що ми так легко, знаєте, даємо себе впровадити в страх, в паніку, це доказ. Знаєте, по чому видно, чому ми не користуємося тими дарами, які випливають з таїнства хрещення? Тепер подумайте, якби ви були багатими людьми, я вже не буду казати про мільйони, щоб нікого не дразнити, але якби ви були багатими людьми, то ви би сумували, сиділи би так і думали, що я маю робити? Як я маю оплатити ці рахунки? Знову за газ прийшло там кілька тисяч. Знову за електрику невідомо за що порахували. Воду теплу, а її нема навіть, вона літня, а за неї такі рахунки йдуть. А ви маєте мільйони. Коли ви є багаті, вибачте за ці мільйони, коли ви є багаті, то ви радієте життям. Ви не думайте про те, що там ви навіть би тих рахунків не помічали, тому що вони вам під силу, щоб їх пооплачувати. І щоб інші допомагали, була б радість ділитися. А оскільки ми не користуємося тими дарами, ми не цінуємо, навіть може не є свідомі того, що дає нам таїнство хрещення, то наше християнство є дуже таке сумне сьогодні, прибите. Таке з обов'язку, інколи навіть з примусу. Я йду до церкви, ну бо мушу. Треба би було піти посповідатися. Ну треба би було, ну не? Бо треба, ну бо обов'язок. Тобто немає в нас, знаєте, такої радості, немає, Боже, то я твоя дитина. Я беру участь в твоєму спадкоємстві. Я можу користуватися всіма благами, які ти мені даєш. Тільки тут тільки є потрібна віра. І тепер, якщо людина віруюча переживає будь-яке випробування, вона зовсім по-іншому це випробування переживає. В Кременчуці, яку я працював з братами і сестрами, ми ходили до туберкульозної лікарні в Соснівці. І там на першому поверсі були дуже важко хворі, другий це був такий середній клас, і третій це вже були такі, які могли там собі виходити, чи навіть їхати додому, вони не були такі. Але цей перший поверх навіть, ну, добре би було, щоб не виїжджав, тому що вони завжди могли когось заразити, чи бути небезпечними для середовища. І там було дуже багато людей, які навіть не були охрещені, навіть не мали жодного контакту. І коли ми ходили, палата від палати, з ними спілкувалися, з ними молилися, їх слухали, вони важко хворі, де лікарі вже, ну, там, по днях порахували, скільки їм там залишилося жити, вони жили навіть місяцями. І колись один лікар мене покликав на коридорі і каже мені так в куточку тихенько, каже, як ви це робите? Я кажу, що, пане докторе? Ну, що вони вже не повинні жити, а вони ще живуть. Я кажу, це не ми. Просто вони повірили. Тобто, коли людина важко хвора повірила, в неї появилось бажання жити. Організм вже каже, вже досить, я вже хочу відпочивати, а дух розпирає. І людина не помирає. І вона починає, знаєте, ну, дійсно жити такою повнотою життя. А навіть як помирає, то з посмішкою, знаєте, тому що це є якби зовсім інший вимір вже тоді життя. Це є те, що Бог сьогодні нам хоче показати, щоб ми, як віруючі люди, не боялися, щоб ми, коли є будь-яка загроза, не ховалися від Бога, тільки навпаки до Нього йшли.
Щоб ми, коли відчуваємо себе невпевненими, не знаємо, кому вірити, не знаємо, де є правда, щоб ми тоді, власне, ще більше зверталися до Бога, ще більше мали час для Нього, щоб ми тоді, навіть, знаєте, коли бачимо, що сіє в нас паніку чи страх, треба це відкинути, а шукати те, що дає тобі мир. А що тобі дасть мир? Сядь, помолися. Сядь, відкрий Біблію, почитай Біблію. Сядь з родиною і тішся родиною. Помолися разом з ними, послухай їх. Будь з ними, присвять їм свій час. Будь для них. А нам часу цього бракує, бо ми тут, там. Ми це мусимо зробити, там написати, тут щось, десь брати участь в якихось там віртуальних спілкуваннях. Бог хоче нам відкрити, брати і сестри, на ново дар таїнства хрещення. І тут є дуже важлива особиста ініціатива. Тобто зараз Бог нам дуже конкретно говорить: дайте мені води, тобто придивіться своєму таїнству хрещення, подивися на свою історію життя, подивися, як я тебе провадив, говорить Господь, протягом цілого твого життя. Подивися, які знаки тебе супроводжували в твоєму житті і як конкретно я відповідав на твої прохання і на те все, про що ти мене просив, як конкретно. І це все можна собі дуже легко прослідкувати, тільки потрібне бажання і тиша. Коли ця вдовиця йде по цю воду, а пам'ятаємо, що там була посуха, з тою водою теж там була проблема, цей пророк Ілля кличе за нею, закричить за нею і каже: там мені ще коржика, будь ласка, принеси. А знаємо, що в неї там було такі трошечки муки цієї олії. Тобто вона сама не мала чим накормити свою дитину. І тут, в цій вдовиці, знаєте, вже якби зривається цей спокій, чи ця втома, яка в ній була, і вона каже: як знає Бог Ізраїля, нема в мене нічого печеного. Знаєте, це якщо парафразувати і сказати так сучасною світською мовою: відчіпися від мене. Ради Бога, відчіпися від мене. До цього пророка. А він каже: ні, принеси мені коржика. Принеси мені спечений хліб. Ориген пояснює, що це прохання, яке Ілля говорить, чи з яким звертається до вдовиці, це є дуже конкретна вказівка на Євхаристію. Подивіться, що цікаве, коли знову з'явилася ця інформація про цей паралізуючий вірус і в контексті нашої церкви, ну то перша якби вказівка, щоб разом не збиратися. От як навіть разом потрібно було, щоб ми кожен метр від одного відметрили. Так що катедри нам бракне зараз навіть при цій нашій кількості. А ми ще хотіли в тому залі сидіти. Представляєте, ми взагалі не по. Всі правила по це. Не приймати святого причастя. Не приймати. Ну бо це є перший підставовий спосіб заразитися. А навіть якщо приймати, то на руку. Тепер собі так раціонально подумаємо. Коли я йду до катедри, як віруючий католик, чи йду, я по дорозі дотикаю поручні, здоровий з людьми, приходжу, ну і є я на службі. Тобто я все, що по дорозі було, там подотикав, хотів, не хотів, в магазині був, там десь, там в транспорті прийшов. Що на цих руках я маю, тільки Бог знає. І тепер не можна приймати причастя. І я приходжу і дають мені причастя на руку. Це причастя кладеться на руку, воно збирає все те, що я позбирав. І я його споживаю. Тут дуже конкретно пророк говорить: дай мені хліба.
to дуже конкретно, щоб ми зрозуміли, що порятунком в такій ситуації є те, щоб ми не відмовлялися від Євхаристії, а навпаки, з чистим серцем її приймали. І навіть, знаєте, щоб втриматись в такому доброму духовному розвитку, я вам раджу кожного дня. Кожного дня на Євхаристію. А ще найкраще, кожного дня, хто має десь близько храм, півгодини адорації. Лікує все. Страх, паніку, всі темряви розганяє. Це цікаво, знаєте, коли розказував в одній з країн, де працюють сестри Матері Терези, де мали дуже багато тих бездомних, і не вистачало їм часу, щоб всім служити, а сестри Матері Терези мають такі практики, що вони не користуються там пральками, там прасками, тільки все роблять вручну. Ну і коли приїхала відвідати їх мати Тереза з візитацією, ну і розмовляє з сестрами, то сестри кажуть, що тих бідних є так багато, що вони не встигають. А в їхній конституції є так, що крім щоденної Євхаристії, в них щоденно повинна бути годинна адорація. Тобто, що б там не відбувалося, година адорації мусить бути. Ну і сестри так матері Терези натикають, що може би ми трохи цю адорацію скоротили, або якось перенесли, або щось змінили. Ну і ця мати Тереза вислухала, ну і поїхала, щоб це якось собі передумати, промолити. Ну і приходить лист від мати Терези, цим сестрам відповідь, що після вислухання вашого прохання, після того всього, що ви мені сказали, я приймаю рішення, як ваша настоятельниця і засновниця, що вам потрібна ще година додаткова адорації. І сестри від цього моменту, як впровадили ще година адорації, все встигали, на все мали час і мали сили. Цікаве явище. Чому це так важливе, знаєте? Тому що ми потребуємо сьогодні відродження свідомості, чим є Євхаристія. Ми, знаєте, так трошечки якби цю Євхаристію зіпхнули, причастя, знаєте, о, там, причастився, там, знаєте, так якби, знаєте, так часом десь ходиш додому, там, хапанув коржика, перекусив і пішов, ну, ніби не поїв, але, ну, наситився, тобто там вже в шлунку не буркотить. Трошечки в духовному плані так виглядає сьогодні наше приймання причастя. Нам сьогодні треба якби собі усвідомити, що Бог настільки любить мене, грішника, не дивлячись на мою всю історію, на все те, що в моєму житті було, настільки себе принижує Бог, що Він дається мені, що я можу Його прийняти не тільки духовно, але теж і фізично, буквально. Я Його можу прийняти, і Він мене зцілює. Причастя зцілює. Причастя має силу зціляючу від гріхів, від хвороб, від всього. Тільки чи я в це вірю? Чи для мене причастя не залишається надалі таким коржиком, якого я хапанув і побіг? Щоб там не, щоб совість була спокійна, щоб совість не воділа. І коли ця вдовиця послухала пророка Ілью, їй не бракувало ні їжі, і вона кормила цього пророка, і вона і її дитина мали вдосталь їжі. І тепер вас запевнюю, якщо ви послухаєте сьогодні не мене, а ви Бога через мене. Кажу вам, як єпископ католицької церкви, тобто більшого авторитету вже немає. Якщо ви відродите в собі свідомість таїнства хрещення, повірите в те, що ви є Божими дітьми, що цей Отець Небесний дійсно про вас пам'ятає, він не Євросоюз, він не дивиться на вас як на рабів, як на дешеву робочу силу, чи на якийсь там третій чи другий гатунок людей.
Він вас не покине, тому що ви йому не вигідні, чи в політичних дебатах, чи тих різних тих базарних політичних тих транзакціях вас продасть. Він безмежно любить тебе. Тільки ти звернися до нього. Скажи: «Отче, татусю, я в потребі. Я не можу жити. Я наляканий, я боюся. Я не знаю, що маю робити. Як маю захистити себе, свою сім'ю?» Скажи це цілим серцем. Якщо ти наповнюєш своє серце Євхаристією, тобто очищуєш його від гріхів, щоб там нічого не мішало, щоб воно було чисте, готове прийняти Ісуса в причасті, якщо ти маєш час на особисту молитву, маєш час на Слово Боже, якщо ти маєш час, щоб бути на Євхаристії, тобі нічого не загрожує. Ніхто і ніщо не знищить тебе. Ти є в найліпших руках, в обіймах Небесного Отця. І ти нічого не будеш боятися. Навіть як всі будуть бігти, втікати, ти будеш йти впевнено, тому що ти відчуєш присутність і любов Бога. А цієї присутності і любові ми так потребуємо. Ми за нею так сумуємо. Ми не є нормальні, тому що нам бракує цієї любові Бога. Відчути її, пережити. Тому ми не є собою до кінця. Ми є несповнені, тому що ми маємо постійно це прагнення, знаєте, цей голод, який є не заспокоєний. Любові Бога. Відчути Його любов, Його присутність. Це є ці кроки, які треба зробити. Кожен має зробити їх сам, добровільно, без примусу, без якогось там, знаєте, такого набожного якогось стереотипу, тільки з відкритим, щирим, глибоким серцем. Але так вони собі жили, і занедужав син цієї вдовиці. Так сильно занедужав, що втратив віддих, втратив духа. Оце, сестри, всі ми отримали в таїнстві миропомазання Духа Святого, П'ятидесятницю. Чи хтось отримав в східньому обряді при хрещенні, чи в латинському обряді, коли дозріває до віку такого вже юнацького тоді, через руки єпископа. Цікаве явище, що ми отримуємо це таїнство, третє таїнство християнського втаємничення, тобто хрещення, миропомазання, Євхаристія – це є таїнство християнського втаємничення. Тобто, коли ми, знаєте, якби входимо в таїну Бога, знаєте, це так, як ви там сидите зараз тут, а в християнське втаємничення полягає там, що ви собі заходите тут на вівтар, можете так зблизька на Бога подивитися. Тобто, бути, знаєте, так дуже близько до Нього. Тобто, ми це маємо. Але воно в нас не діє. Якщо подивимось, згідно з діяннів апостолів, коли вони отримали під час П'ятидесятниці Святого Духа, а вони були дуже залякані, боялися за своє життя перед тим, поховалися, двері позакривали. А коли отримали дари Святого Духа, то вони пішли на цілий світ і нічого не боялися. А ми отримуємо дари Святого Духа і залишаємося такими, як були. Пасивними, трошечки наляканими, трошечки байдужими, такими, знаєте, так якби можна сказати, нічого крім обряду в моєму житті не змінилося. Чому? Може тому, що таїнство не діє, бо прийняте без віри. А може це є, знаєте, як цукерка, яку Бог дав, щоб ми нею користувалися, а ми її тримаємо. І не знаємо, що з нею зробити. А може прийшов час, щоб її розпакувати і скуштувати, і сказати: «Боже, як це прекрасно, коли я можу проголошувати, давати свідоцтво про свою віру, говорити про те, що ти робиш в моєму житті, як ти мене змінюєш, як ти мене ведеш в це життя». Це є цікаве, знаєте, бо це таїнство миропомазання вимагає вже певної зрілості, відваги, щоб вийти і, знаєте, з відвагою казати: «Я християнин,
Я католик, я православний, я цього не стидаюсь, я свою віру знаю, бо я в цій вірі міцно, як стою, як на міцному фундаменті. Це дитя занедужувало, втратило духа. Чи це не є правда про нас, що ми, християни України, втратили духа? Що ми сьогодні більше дбаємо, це кажу тепер про нас, духовенство, про структури, про якісь там формальності, а вже на останньому місці десь залишаємо це питання важливе духовного зросту. Брати і сестри, це дуже важливо, щоб в нас появилось прагнення такого глибокого духовного життя. Щоб я відчув, що в мені є це духовне життя. Це не є якась ілюзія, абстракція, тільки це реальність, тобто мого багатства, моєї особи. Коли людина має духовне життя, вона сіяє, знаєте, як моє.